Вітаю. Сьогодні 40 днів від трагедії в небі над Тегераном, коли іранські ракети, точніше російські ракети, які стоять на службі в Ірана, збили наш літак. Загинуло майже 180 людей із різних країн світу. 11 громадян України. Пройшло 40 днів. Я щиро співчуваю рідним, близьким, знайомим і друзям наших загиблих громадян. Екіпажу, пасажирів. Але зло залишається непокараним. Ми чуємо заяви про те, що Іран відмовляється надати в Україні чорні скриньки для розшифровки. Вони торгуються за якісь копійчані цифри компенсації родичам загиблих наших громадян. Як веде себе в цій ситуації українська влада? Ніяк. Подивіться, що зробили канадці. Вони подали позов на кілька мільярдів доларів. У позові вони звинувачують Іран у навмисній атаці, у навмисному збиттю пасажирського літака. А українська влада дозволила проводити розслідування Ірану. Іран, який збив літак, проводить розслідування цієї трагедії. Чи можемо ми сподіватися на будь-яке розслідування, об'єктивне, чесне? Безумовно, ні. Тому ми наполягали і зараз наполягаємо. Має бути створений міжнародний трибунал по розслідуванню цього злочину. І встановити справжні причини, чому був збитий літак. Чи це була помилка, чи це були навмисні дії. Де ті, хто збив літак? Чому вони досі не на лаві підсудних? Як триває розслідування? Чому верхівка Ірану не ставиться питання про притягнення її до відповідальності? Тому український президент, український уряд повинні вимагати проведення засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Україна повинна ініціювати створення міжнародного трибуналу по розслідуванню цього жахливого злочину і стягненню мільярдних збитків і громадянам України, родичам загиблих, і інших громадян країн за цей злочин. Зло має бути покарано. Справедливість повинна торжествувати. Сподіватись на справедливість від Ірану, на чесне розслідування не доводиться. Потакати Ірану в цьому злочині – це означає, що вони й далі будуть збивати мирні літаки. Зло має бути покаране заради справедливості, заради пам'яті загиблих українських громадян.